Давайте згадаємо, як Батьківщина навіть прописала в коаліційні угоди, щоб Надія Савченко стала депутатом ПАРЕ для того, щоб її звільнити, тому що по законам депутати ПАРЕ звільняються автоматично для участі в сесії. Вони прописали це так, щоб вона була поза квотами фракції. І зараз від фракції «Батьківщина» є Соболєв, Сергій Власенко і Надія Савченко. Тому я вважаю, що ви повинні просто як політична сила, яка добилася своїх поставлених целей, тепер відкликати Надію Савченко самостійно, абсолютно справедливо. ПАРЕ представництво йде не від коаліції парламенту, а від всіх представлених фракцій. Ну, правда, ну. Це така система, де можуть бути і опозиційні фракції представлені. Чому я кажу про це? Тому що фракція «Батьківщина» зараз має позаквотового і третього представника більше. Його треба відкликати для того, щоб відновити справедливість. Це перше. Тепер, пані Савченко, користуючись мандатом, який в неї є, його не використовує для того, щоб захищати наших українських полонених, які потрапили, і не тиснути на світове суспільство, європейське суспільство, використовуючи свій мандат депутата ПАРЕ, для того, щоб звільняти наших військовополонених. Взагалі не використовує. Вона починає казати про примирення нібито, кидати ті тези, які послаблюють позиції України в переговорному процесі. І але коли ви самі кажете, що в делегації в ПАРЕ люди різних поглядів. Ну і хорошо. Ні, вона не використовує позицію народного депутата України, який наділений мандатом ПАРЕ.